У столиці США Вашингтоні стався потужний вибух під проникнення в будівлю поліцією. Поліція в передмісті штату Вірджинія розслідує потужний вибух у будинку, де поліцейські намагалися вручити ордер на обшук у понеділок. Департамент поліції округу Арлінгтон заявив у заяві, що підозрюваний зробив кілька пострілів у будинку та стався вибух. Пожежники працювали над гасінням пожежі. Раніше поліція повідомила, що проводить розслідування того, що хтось стріляв із сигнальної зброї з будинку. Арлінгтон розташований через річку Потомак від Вашингтона. Вибух стався в Блюмонті, приміському районі на півночі Арлінгтона, де багато будинків є дуплексами, в яких проживають дві сім'ї. За даними засобів масової інформації, поліцейські намагалися проникнути до будівлі з ордером на обшук. Але підозрюваний відповів стріляниною. В результаті стався потужний вибух.